Друзі, всім привіт! Мене звуть Ірина. Дякую, що завітали на мій канал, на мою затишну кухню. Сьогодні готую неймовірно смачні булочки для бургерів з кунжутом із дріжджового тіста. Вони настільки м'які і пухкі, що просто неможливо встояти, щоб не з'їсти їх просто з молоком або чаєм. Але у мене сьогодні рецепт бургера, як то кажуть, від А до Я, бо я спечу булочки, а потім посмажу котлетки і зроблю неймовірно смачний справжній бургер не гірше, ніж у популярних закладах. Тож, як завжди, подивимося, які нам потрібні продукти зараз поки що на тісто для булочок, а перелік і точну кількість залишу під відео. Тож, розпочинаємо. Спочатку потрібно зробити опару, тепле молоко і дріжджі з'єдную з цукром і додаю 3 ложечки борошна. Борошно в мене просіяне заздалегідь, перемішую і накриваю і залишаю на хвилин 15, щоб дріжджі почали діяти. Як тільки пройшло 15 хвилин, продовжую замішувати тісто. Ось подивіться, опара добра, дріжджі працюють. І тепер додаю далі 1 яйце і 1 білочок, жовток залишу на змащення булочок в кінці. Тож накриваю поки і відставляю у бік. Все це розмішую, сіль додаю. Далі сметанка. Це важливий інгредієнт. Я додаю завжди у тісто дріжджове, бо так смачніше і більш м'яке і пухке тісто виходить, і воно довго не черствіє. Ось додаю ще борошно, замішую лопаточкою, далі буду вимішувати руками і продовжую, додаю, якщо липне тісто до рук, рекомендую, додавайте трохи рослинної олії. На ручки борошна не додавайте багато, щоб тісто залишалося еластичне і м'яке. Тепер я приготувала вершкове масло і додаю у тісто, ось так, вмішую його туди. І далі ось таке м'якеньке, еластичне тісто, дуже гарне. Все, тепер змащую мисочку рослинною олією і ставлю тісто, нехай підіймається десь на годинку-півтори. Ось, друзі, у мене пройшло десь 1,5 години. Подивіться, яке тісто м'якеньке. Трохи його обминаю, ось так складаю, збираю його докупи. Дуже еластичне тісто, булочки вийдуть чудові. І я хочу його зважити, щоб розуміти, скільки грамів. Я буду робити 4 штучки, 4 булочки, скільки грамів в мене буде кожна булочка. Я порахувала, це десь виходить по 120 плюс-мінус грамів. Ось таку я роблю ковбаску, розрізаю спочатку навпіл, потім ще ось так і зважую. Діаметр булочки буде приблизно 10-11 см. Зараз спечемо і подивимося. Все, сформувала булочки, зважила їх, щоб вони були приблизно однакові. Ось так поскладала, забираю килимочок і ставлю, накриваю плівочкою, ставлю на хвилин 15, щоб тісто трохи підійшло. Ось трохи підійшло, тісто дуже добре. Беру курячий жовточок, який ми підготували, додаю туди приблизно чайну ложечку молочка. І тепер беру кунжут. Я хочу зробити, подивитись, друзі, заодно. Ось бачите, 2 булочки я зроблю
ось так, не буду змащувати яйцем, а просто притиснула, ось так перевернула і притиснула до кунжуту, а інші дві я змащу яйцем і присиплю кунжутом, і ми подивимося, мені навіть цікаво порівняти, як вони будуть виглядати, як вони пропекуться, якого вони будуть кольору. Ось, бачите, вони зовсім різні. Теж посипаю їх кунжутом і знову залишаю на 20-30 хвилин їх. Ось дивіться, як вони добре піднялися. І тепер ставлю випікати. Температура 180 градусів. У мене вони випікалися 42 хвилини. І ось, дивіться, яка краса у нас вийшла. Поки що накриваю рушничком. І через хвилин 10, коли вони вже трохи охололи, подивіться, які м'якенькі. Ну, бачите, вони не дуже відрізняються насправді. Ті, що не мазала яйцем, вони такі бліденькі, а ті більш такі яскраві, але на смак, я думаю, що вони ніяк не будуть відрізнятися. Ось, дивіться, друзі, краса і смакота. Булочки просто чудові, вони м'якенькі, аромат у мене зараз на кухні просто неможливо встояти вже, щоб не спробувати. Ну що ж, друзі, булочки в нас готові. Тепер давайте поглянемо, які продукти нам потрібні для того, щоб зробити котлетки і зібрати наші бургери. Отже, розпочинаю з того, що розкажу вам, яке м'ясо і як його треба підготувати. Тож в мене яловичина, я зараз поріжу шматочками і обов'язково перемолоти треба на м'ясорубці на крупній решітці. Не на дрібній, а на крупній. Ось беру м'ясорубку і наріжу м'ясо і змелю зараз на фарш оце м'яско. У мене яловичина, як я сказала, це стейки. Друзі, звичайно, ви можете взяти будь-яке м'яско, але у класичному бургері ось треба, щоб була яловичина, причому вона повинна бути частково жирненька і частково така середня. Ну, в мене частина якраз ось приблизно ось така середньої жирності. Ось так за допомогою м'ясорубки я роблю фарш. Ось такий, дивіться, гарний, м'яско дуже свіженьке, дуже добре. До речі, ще одна порада, я не рекомендую подрібнювати саме у подрібнювачі м'яско. Краще все-таки на м'ясорубці його змолоти, бо для бургера повинні відчуватися шматочки, тому і ми беремо таку недрібну решіточку для м'ясорубки. Ось така порада. Тепер сіль і перчик за смаком, хоча деякі кухарі наголошують на тому, що треба бургери солити і перчити прямо перед накладанням на пательню. Але я ось так роблю, мені так смачніше. Перчик і сіль я додаю у фарш, ось так перемішала, щоб там сіль і перчик змішалися. І тепер далі розкажу, що ми будемо робити. У мене є спеціальна форма для формування бургерів, котлеток. Але я зараз вам покажу такий варіант, коли нема ніяких спеціальних пристроїв. Отже, дивіться, я застелила плівочкою дощечку і нарізала з пергаменту ось такі квадратики. І тепер буду формувати, дивіться уважно. Я розділила об'єм м'яска, у мене вийшло 4 котлетки, будуть у мене по 145 грамів. Дивіться, ось так я їх поки що складаю, такі роблю кульки
і складаю поки що на дощечку. Далі ще один важливий момент. Кожен оцей шматочок треба відбити. Так от як м'яско там на котлетки відбити, так воно буде більш соковите і не буде розвалюватися на пательні. Ось я беру, так його комкаю і відбиваю, ось дивіться, ось так. Декілька разів так треба зробити, так котлетка буде така більш рівненька і більш соковита. І тепер дивіться, ось що я роблю. Я беру шматочок пергамента, ось цей, і ось так притискаю, і далі, може, лопаточкою, в мене ось такий ніж є широкий, і я роблю ось таку котлетку без ніяких форм, без ніяких пристроїв. Ось дивіться, наскільки це просто. І тепер накриваю ще одним шматочком і відкладаю в сторону, ось так от підрівнюю. І так роблю всі мої заготовки, ось і другий. І далі треба ці котлетки, заготовки покласти у морозилку на десь хвилин 30-40. Якщо нема часу, то смажте одразу, але повірте, це порада дуже слушна у плані того, що котлетки будуть смачніше і більш рівненькі. Отже, я роблю так з кожним шматочком м'яска, ось перекладаю в сторону і далі закінчую і покладу у морозилку. До речі, ще один момент з приводу розмірів. Якщо булочка у вас, наприклад, 10 см, то котлетку треба робити 11 чи 12, бо коли вона буде смажитися, вона зменшиться у розмірі. Тож я, бачите, приміряла, в мене приблизно так і виходить. Трохи котлетка більше, аніж булочка. Все, беру заготовки мої і ставлю в морозилку на хвилин 30-40. І тепер треба підготувати булочки, і далі все треба робити швидко, бо булочка повинна бути тепла і котлетка тільки-тільки з пательні. Отже, беру булочку, розрізаю і треба її засмажити на сухій пательні, щоб утворилася така смачна скориночка. Ось розрізаю і дивіться, яка краса, жовтенькі. І далі ще одну підготую. Як бачите, я взяла дві по-різному спечені булочки, ви пам'ятаєте, да? І підготую сир, нарізаю скибочками огірочок, далі декілька скибочок помідору треба нарізати, ось так тоненько. Далі у нас цибулька, також декілька слайсів ось такими півкільцями. І тепер вже майже готово. Ось в мене трохи айсберга. І тепер на пательню булочки, 2 хвилинки і буде готово. Ось дивіться, яка скориночка. Все швидко. Ну і тепер нам треба посмажити наші котлетки. Буквально крапля рослинної олії і по декілька хвилин, 4-5 хвилиночок з кожного боку на середньому вогні, не дуже сильно великий вогонь. Ось так. Засмажуються вони дуже швидко. М'яско соковите, дуже смачне. Бачите, котлетки зменшилися у розмірі, і вони якраз будуть по розміру такі, як булочки наші. Все, далі ще все простіше. У мене соус для бургерів. Я накладаю на гарячу котлетку сир, щоб він розплавився, оформлюю зеленню,
ось так все складаю. Можна у будь-якому порядку складати, як вам до вподоби. Огірочок. Все дуже швидко зараз вже. І нарешті скоро можна буде куштувати. Це дуже смачно, друзі. Ви самі можете від початку до кінця приготувати повністю весь цикл бургера. Булочку і котлетку і все решта. Це дуже смачно, спробуйте. Це не так складно. І бачите, яка краса у нас вийшла. Смакота неймовірна. Котлетка дуже смачна, свіженькі овочі, м'якесенька булочка тільки-но спечена. Це дуже смачно. Отже, друзі, обов'язково спробуйте приготувати і булочку, і котлетку, і зробіть отакий смачнезний бургер для родини. Це не так складно і достатньо швидко. Я впевнена, що ваші домашні будуть у захваті від цих бургерів. Отже, друзі, була рада поділитися з вами цим чудовим рецептом. Не забувайте ставити вподобайки, якщо відео вам сподобалося. Пишіть коментарі, я з радістю відповім. Миру і злагоди вам! Бережіть себе, друзі! До зустрічі!